Зменшить аварійність, дисциплінує водіїв, додасть комфорту та безпеки велосипедистам. Кілометр довго очікуваної велосмуги з'явився на вулиці Лебединського. Про це повідомив радник Вінницького міського голови Віктор Перлов. Нагадаємо, на вулиці Лебединського чи не найбільший рівень інтенсивності велоруху по місту. Минулого року її впорядкували, відокремивши край проїжджої частини суцільною лінією дорожньої розмітки. Щоб водії призвичаїлися до змін. А вже цьогоріч цей простір став частиною міської велоінфраструктури. Коли почалися дослідження вулиці, виявилося, що там є заширокі смуги руху біля 5 метрів. І, власне, дійшли до перших висновків, що саме через таку надлишкову ширину смуг автомобілі рухаються з перевищенням швидкості. І, власне, водії інтуїтивно через такі злітні полоси підвищують швидкість. Пропускна здатність вулиці не міняється, але при цьому у нас з'являється додатковий простір по краю проїжджої частини, якого цілком достатньо для того, щоб облаштувати велосмуги повноцінні.